Олеся Красун. В ефірі «Новини Світ». Далі про таке. Безвіз. Єврокомісія офіційно запропонувала скасувати в'їзні документи для українців. Суд у Гаазі пристав на бік Росії. Рішення виплатити акціонерам ЮКОСа 50 мільярдів доларів скасоване. Залп із гармат на честь новонародженого принца. У шведській королівській родині народився хлопчик. Європейська комісія офіційно запропонувала скасувати візи для українців. У документі, датованому сьогоднішнім числом, зазначено, Україна вдало виконала всі критерії в рамках плану дій з візової лібералізації. Тож її перемістять до списку тих країн, громадянам яких для подорожей не потрібна віза. Єдина умова – наявність біометричного паспорта. Щоправда, без віз і далі не зможемо їздити до Великої Британії, Ірландії та країн, асоційованих із Шенгеном – Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії. Про жодні інші додаткові умови не йдеться. Вільно подорожувати можна буде 90 днів упродовж року. Тепер ініціативу Єврокомісії мають затвердити Європарламент та Рада ЄС. На це може піти від кількох тижнів до кількох місяців. Відтак, рішення набере чинності влітку, орієнтовно – в липні. Суд у Гаазі скасував рішення про виплату 50 мільярдів доларів акціонерам ЮКОСа. Мовляв, міжнародний арбітраж, який 2 роки тому зобов'язав Росію виплатити екс-власникам компанії кругленьку суму, не має юрисдикції в цій справі. Адвокати акціонерів ЮКОСа посилалися на енергетичну хартію. Однак судді вирішили, що на Росію це рішення не поширюється, бо Федерація підписала, але не ратифікувала її. Сьогоднішнє рішення позивачі планують оскаржити. Про інші події – далі. Вперше за 2 роки у Брюсселі розпочалася зустріч на високому рівні у форматі «Росія-НАТО». За словами генсека Альянсу Єнса Столтенберга, на зустрічі представники НАТО заявили російській стороні, що, як і раніше, підтримують суверенітет України і не визнають анексію Криму. Мовляв, усі 29 країн висловилися за повне дотримання мінських домовленостей і що Росія несе за це відповідальність. Нагадаю, Альянс зупинив практичне співробітництво з Москвою у квітні 2014 року через анексію Росією Криму. Відтоді вони збиралися лише раз – в червні 2014-го. Тим часом у Кремлі ще за день до зустрічі заявляли – недовіру між НАТО та Росією подолати буде складно. Прокуратура Південного округу Нью-Йорка почала розслідування справи по факту журналістських публікацій, основаних на панамських документах. Газета «Гардіан», яка брала участь в розслідуванні офшорного скандалу, опублікувала на своєму сайті копію листа, який міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів отримав від американської прокуратури. Саме у ньому й повідомили про порушення кримінальної справи. Щоправда, там не поточнюють ніякі саме підозри, ані на чию вони адресу. 12 країн Євросоюзу досі не внесли кошти у фонд допомоги біженцям у Туреччині. Мова йде про 3-мільярдну євродопомогу. У звіті Єврокомісії називають список цих країн. Це серед іншого – Бельгія, Австрія, Польща, Литва, Греція та Іспанія. Єврокомісія наполягає – вони мають це зробити. Угода між Туреччиною та Євросоюзом запрацювала 2 тижні тому. Згідно неї, Туреччина прийматиме назад нелегалів, натомість Європа забиратиме у неї таку ж саму кількість біженців із Сирії. Вероніка Іващенко, новини на Першому. Кількість жертв землетрусу в Еквадорі зросла до більше як 500 людей. Досі зниклими безвісти вважають 1700. Вже впізнали майже всіх жертв стихійного лиха. Серед них є іноземці – громадяни Колумбії, Куби, Домініканської республіки, Великої Британії, Ірландії та Канади. Україні досі триває пошуково-рятувальна операція. Навіть через 70 годин після стихії з-під завалів вдається витягти живих людей. Цієї ночі Еквадор знову добряче трусонуло. Магнітуда підземних поштовхів була 5,9. До Румунії повернулася зима. Снігопад обрушився на центр країни. Хурделило 10 годин поспіль. На дорогах виросла снігова шапка заввишки 15 сантиметрів. 2 дні тому на ртутних стовпчиках було плюс 26, сьогодні близько нуля. Комунальним службам довелося знову виводити на дорогу снігочисну техніку, а людям братися за лопати. Автомобілісти вишукувалися в довжелезних заторах. Синоптики заспокоюють, за кілька днів сніг розтане. Українській станції «Академік Вернадський» в Антарктиді виповнюється 20 років. Про те, як живуть і працюють наші полярники, дізнавалася Олена Рябічева.
Аби дістатися до роботи на станцію Академік Вернадський, що на острові Галіндес за 7 кілометрів від узбережжя Антарктики, ось ці науковці витрачають понад тиждень. Із Європи вони летять до Буенос-Айреса, далі до порту Ушуая на вогняній землі. Там пересідають на лайнер, яким перепливають на Антарктиду. Вперше Україна завітала туди ще в далекому 1911-му. Тоді у відомій експедиції Роберта Скотта взяв участь полтавець Антон Омельченко. Через століття його справу тепер продовжує правнук. Коли я вперше почув про свого прадіда, мене виявило, загорілось таке бажання підсвідомості, що в майбутньому було б непогано повторити щось подібне. Мій прадід, він талановитий джокей і конюх був, а Роберт Скотт в своїй другій антарктичній експедиції як тягову силу вирішив використати манчжурських поні і шукав кваліфікованого знавця коней. І так йому трапився мій прадід. Після розпаду Радянського Союзу Росія оголосила себе єдиною правонаступницею всіх антарктичних станцій СРСР і відмовила Україні в передачі хоча б однієї з них. Але за 5 років Україна все ж таки отримала власну станцію на 6-му континенті. Її за символічну 1 гривню продала нам Велика Британія. Відтоді британський Фарадей називається Академік Вернадський. Перед тим, як віддати станцію, був конкурс об'явлений. На эту станцию претендовало очень много стран, но по научному потенциалу Украина больше всего подошла. Так сказати, получила вотум довір'я. Аби потрапити до дружнього колективу полярників, необхідно пройти фаховий конкурс. Він відбувається щороку. Окрім знань та вмінь, потенційний кандидат повинен мати міцне здоров'я та неконфліктний характер, аби усім було комфортно жити під час довготривалої зимової ізоляції. Адже зв'язатися з домівкою по супутнику дозволяється лише раз на тиждень. Насправді, впродовж року дійсно спілкування в вузькому колі, воно своєрідне, відрізняється від того нашої домашньої атмосфери, тому що кожного дня ти зустрічаєш одних і тих же людей, на острові нікого іншого, крім дикої природи, не трапляєш. У цьогорічній антарктичній експедиції взяли участь 12 осіб. Серед них – медики, кухарі, водії, механіки, програмісти і, звісно, науковці. Вивчили вже весь материк – від земної кори і підльодовикових озер до верхньої атмосфери. З місцевим населенням, тобто пінгвінами, котиками, тюленями та навіть хижими-касатками, потоваришувала вся команда. Наші стосунки з тваринами, рослинами і всім екосистемою Антарктики, вони підпорядковуються Мадридському протоколу, тобто ми не маємо здійснювати жодного такого відчутного впливу на них. Тобто вони існують самі по собі, ми існуємо самі по собі. Українська станція славиться своєю гостинністю. Влітку сюди припливають туристи, серед них і науковці, і просто охочі, і світові знаменитості. Нещодавно в гості до наших зимівників завітав Білл Гейтс, а до цього навідалася з візитом британська принцеса Анна. Зазирають потерявані та дослідники з сусідніх станцій інших країн. Олена Рябічева, новини на Першому. Вишукані страви, приготовлені руками вбивць. Одна з італійських в'язниць відкинула упередження і відкрила ресторан, де всі наїдки готують в'язні. І вони ж офіціанти. Про банкети в тюремних стінах дізнавалася Анастасія Лебега. Стейк з-під ножа вбивці або салат від кишенькового крадія можна спробувати у ресторані в'язниці Вольтера. Більшість тамтешніх офіціантів та кухарів за скоєння тяжких злочинів відбувають тривалі терміни позбавлення волі. Така робота дає в'язням змогу отримати досвід роботи та підтримувати зв'язок із суспільством. Злочини, які скоїли в'язні, лишаються за межами в'язниці. Тут вони – звичайні люди. Коли я вийду на волю, хочу продовжити роботу в цьому напрямку. Хочу стати пекарем. На жаль, я робив помилки в своєму житті, але вже поплатився за них. Атмосфера закладу спокійна та розслаблена. Єдине, що нагадує про тюрму, з міркувань безпеки столити сервірують пластиковим посудом. До ресторану вхід відкритий людям з вулиці. У залі може розміститися близько 200 гостей. Однак насолодитися делікатесами у цьому популярному ресторані може не кожен. Біографії та документи усіх відвідувачів ретельно перевіряють. А перед входом кожного гостя обшукують та проводять через металошукач. Усе заради безпеки. Це чудова ініціатива, щоб допомогти ув'язненим стати частиною суспільства, незважаючи на їхні вчинки. Під постійним наглядом і самі в'язні. За безпекою стежать тюремні наглядачі. На кухні ж усі процеси контролює відомий шеф з флорентійського ресторану. Я задоволений тим, що ми приготували нашим гостям. Нині в італійських тюрмах більше 50 тисяч в'язнів. 2/3 з них знову беруться за старе. Мета проєктів на зразок цього ресторану – зменшити ймовірність повернення в'язнів на злочинний шлях. Саме тому після звільнення в'язниця Вольтера підшукає роботу колишнім злочинцям у місцевих закладах харчування. Анастасія Лебега, новини на Першому.
Поповнення в шведській королівській родині. У принца Карла Філіпа II та його дружини герцогині Софії народився син. Малюк важить 3,5 кілограми і має зріст 49 сантиметрів. Імені йому поки що не дали. Хлопчик і мама почуваються добре. На честь новонародженого у Стокгольмі дали урочистий салют – 21 постріл з гармат. Малюк – п'ятий онук короля Швеції. У черзі на престол він стоїть після своєї тітки, батька та двох кузенів. На цьому в мене все. Вся інформація є на нашій сторінці у Фейсбуці та на сайті UA1. Побачимося завтра о цій же порі.